56-річному волинянину під шкіру вживили прилад «Водій ритму серця». Чоловік страждає на пароксизмальну шлуночкову тахікардію. У нього вже був раптовий напад серцебиття з 247 ударами за хвилину. Якби не вчасна допомога медиків швидкої, чоловік помер би. Надалі рятуватиме життя пацієнта цей пристрій. Дефібрилятор кардіовертер реагує на напад аритмії, подає струм і тим самим нормалізує серцевий ритм. Пацієнт, якого стоїть кардіовертер, дефібрилятор, такий пристрій, якщо ви бачили в інтернеті, то спортсмен біжить, футболіст падає, до нього поки підбігають, його підкидає, тріпнуло, він встав і пішов собі сам з поля. А мав би вже бути там. Ціна пристрою понад 170 тисяч гривень. Минулого року на Волині провели лише 3 такі операції за кошти пацієнтів. А цьогоріч, завдяки проєкту Світового банку «Вдосконалення медичної допомоги хворим із хворобами системи кровообігу у Волинській області», 4 прилади вдалося отримати безкоштовно. Пацієнтів для них обирали молодих і в критичному стані. Їм залишилось лише оплатити розхідні матеріали – нитки, голки, катетери тощо. Всього ж близько сотні волинян щороку потребують таких втручань. В обласному управлінні охорони здоров'я кажуть, проєкт Світового банку зараз активно впроваджують на Волині. Утримані, по-перше, дуже багато це і клапани надзвичайно високої якості, з дуже високою пропускною здатністю, це і оксигенатори. Буде поставлений сюди апарат штучного кровообігу, ультразвукові апарати експертного класу, тобто обласна лікарня дуже серйозно отримує обладнання саме в рамках реалізації проєкту Світового банку. Нещодавно за кошти Світового банку в обласній лікарні обладнали рентгенохірургічну операційну. На сучасне обладнання для неї витратили 11 мільйонів 758 тисяч гривень. Загалом у 2018 році медзаклад за цією програмою отримає обладнання і розхідних матеріалів на майже 42 мільйони гривень.